де ви їдете, молода королева? Венеція. Щоб доїхати до тої самої Венеції, ми їхали автобусом, потім ми пересідали ще на спеціальний такий кораблик, так що не так просто трапити до тої самої Венеції. Треба поподорожувати так всіма можливими і неможливими транспортами, знаєте лі. До речі, тут ці кораблики ходять як маршрутки майже кожні півгодини. Ось, власне, так виглядають вони, бачите, по правій стороні. Хлопці стоять, маршрутчики, чекають своїх туристів. Воно, зараз ми до них дійдемо. Ну что, привет, мои хорошие! Наконец-то мы снова в большом путешествии. Приехали в один из самых старейших городов, который построен на воде. Ну, я думаю, вы по названию уже поняли, что это за город, но все же, я должна была это сказать. Так, мы заехали на автобусную остановку. А теперь сели на маршрутку местную и едем к центру. Бачити саме ті вулички, де знімалися видатні фільми. Так що можна трошечки собі уявляти, що ви діти. Так, мої впечатлення по поводу Венеції. Перше впечатлення. Це просто загляденье. Реально, куди не посмотри, все дуже красиве. Просто невероятно. Вот эту башню, кстати, я рисувала. У меня есть картина. Смотрите, как красиво. И самое обидное, что такие места, они, к сожалению, не вечны, поэтому собирайте свои жопки в кулачок и едьте путешествовать, потому что это надо увидеть своими глазами. Один лайфхак, щоб погуляти отак вуличками, було небагато людей, треба приїжджати дуже рано. Зараз, напевно, десь 9 година ранку, ще всі сплять, туристів мало, але всі кафе і більшість ресторанів вже відкриті. А це привоз. Наш одеський привоз тільки в Венеції. Всі товари і продукти привозять ось так на лодках і вигружають. Отако. До речі, гуляючи по вуличках, ви ніколи не заблудитесь, бо всі канали ведуть до центру і майже всі канали ведуть до виходу з міста. Так що не заблудитесь, гуляйте, не бійтеся. Так, наблюдення юного, ну вже не столь юного туриста. Коротше, Венеція, вона така якась, дуже багато вузьких вуличок. І вони всі виходять в такі мини-рыночки. Получается, вон улочка, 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 улочка и такой ты-динь, маленький, маленькая площадь. Це ми зайшли випити кави. До речі, тут кав'ярні на кожному кроці. І вони до кав'ярень відносяться не так, як ми, що, типу, ціла вистава, що ми пішли на каву. Ні, вони зайшли, шльопнули пісюрик, як то кажуть, і пішли далі. Все холодно. Вистина ще не знаю, що вона не давала. Вкусно. Солнце кидаєш. Картошка як картошка. Так, а це якийсь хліб з кальмаром. Тоже холодная. Да, из во рта.
Прикольно, ми хоч не їли на мані каші. Ну, яка це каша? Давай. Он прикол. Ну, кто не мечтал в Венеции поплавать на гондоле? Я лично мечтаю, и походу это моя мечта, пока мне еще останется, потому что цена как бы немножечко кусается, 80 и 100 евро, но какая красота, какая красота. А друга моя мрія побувати на фестивалі в лютому, на маскараді на цьому в Венеції. Так, в самому центрі Венеції. Для мене це було неожиданно. Цілий ринок. Ринок з овощами. Не тільки тут можна купити всякі маски, всякі магнітики, но ще й овочі. І фрукти. Спеції різні. Yeah.